Шановні українці, українки, сьогодні у мене небагато слів, немає багато часу, і є дуже багато емоцій і ще більше завдань. Такий зараз момент. Переломний момент, коли говорити можна і треба тільки про найголовніше. Так, є переговорний процес, який продовжується, але це поки що слова, поки без конкретики. Є також інші слова, які звучать про нібито відведення російських військ від Києва і Чернігова, про нібито зниження активності окупантів на цих напрямках. Ми знаємо, що це не відведення, а наслідки вигнання, наслідки роботи наших захисників. Але також бачимо, що у цей же час відбувається накопичування російських військ для нових ударів на Донбасі. І до цього ми готуємося. Ми нікому не віримо у жодні красиві словесні конструкції. Є реальна ситуація на полі бою, і зараз це найголовніше: ми нічого не віддамо і будемо боротися за кожен метр нашої землі, за кожну нашу людину у такій ситуації. В якій зараз перебуває наша держава, не повинна бути таких дискусій, до яких суспільство і наш політикум звикли у мирний час. Якщо хтось робить вигляд, ніби може повчати наші збройні сили України, як воювати, як протистояти ворогу, то найкращий шлях це зробити, відправитись на поле бою безпосередньо, не з крісла вдома чи в тому місці, куди виїхали за безпекою, а з реальних бойових зіткнень. Якщо до цього не готові, не варто і починати повчати наших захисників та наших захисниць. Сьогодні у мене був дуже активний дипломатичний день. Складні, пріоритети відомі. Їх три: зброя для України, нові санкції проти Росії та фінансова підтримка для нашої держави. Відбулася розмова з президентом США Байденом. Дуже детально, тривала годину. Звичайно, подякував Сполученим Штатам за новий пакет гуманітарної допомоги обсягом в 1 мільярд доларів США і додаткові 500 мільйонів доларів прямої бюджетної підтримки. І наголосив на тому, що саме зараз, переломний момент, я назвав президенту Байдену, що. Необхідно Україні і був максимально щирий з ним для нас принципова підтримка Сполучених Штатів. І зараз особливо важливо підставити плече Україні, показати всю могутність демократичного світу. І якщо ми хочемо боротись за свободу разом, то тоді ми просимо у наших партнерів. А якщо ми реально виборюємо свободу та захист для демократії разом, то ми маємо право вимагати допомогу у цей переломний. Непростий момент. Танки, літаки, артилерійські системи. Свобода має бути озброєною не гірше, ніж тиранія. Про це сьогодні говорив також у зверненні до парламенту народу Норвегії однієї з держав, яка підтримала нас відчутно, закликав ще допомагати Україні, також зброєю, також санкціями проти Російської Федерації, говорив сьогодні з президентом Єгипту та зі спадкоємним принцем Об'єднаних Арабських Еміратів, робив, роблю і робитиму все, щоб наш народ міг захищатися, поки не відновить справедливість. На українській землі та в Чорноморському регіоні це наш фундаментальний інтерес, це наше виживання. Саме за виживання українського народу ми зараз і боремось у цій війні без будь-яких перебільшень в вітчизняній війні проти Росії. І зараз хочу зазначити ще декілька важливих речей. Перше є ті, хто працює разом з усіма на оборону держави, на те, щоб Україна могла. Вибороти своє майбутнє, ми цінуємо роботу кожної такої людини. А є ті, хто даремно витрачає час і працює тільки на те, щоб залишатись при посаді. Сьогодні я підписав перший указ про відкликання такої людини, такого посла України з Марокко. Також повернуто посла з Грузії при всій повазі не буде зброї, не буде санкцій, не буде обмежень для російського бізнесу. Шукайте, будь ласка, іншу роботу. Чекаю конкретних результатів в найближчі дні від роботи наших представників у Латинській Америці, на Близькому Сході, у Південно-Східній Азії та Українах Африки. Таких же результатів днями чекаю від військових аташе. Дипломатичний фронт це один з ключових фронтів. І всі там. Мають працювати максимально ефективно на перемогу і допомогу нашої армії як кожен наш захисник на полі бою, так і кожен на дипломатичному фронті. І друге, вже традиційно сьогодні перед записом цього звернення, за поданням головнокомандуючи, підписав указ про відзначення державними нагородами наших військових: 122 захисника, з них 23 посмертно. Вічна пам'ять усім, хто загинув за Україну. Вічна слава усім нашим героям! Слава Україні!